Вітаємо всіх вас, дорогі браті і сестри. В сьогоднішній порі ми з вами будемо розмовляти про добрий і недобрий послух. Думаю, що слово «послух» всім відомо. Відомо воно батькам, відомо воно монашествуючим, відомо працівникам на роботі, відомо військовим, відомо і тим, хто знаходиться за ґратами. І цей термін «послух» він має дуже широке тлумачення. Будемо намагатися разом з сьогоднішнім моїм гостем, отцем Тихоном Лютянським, священнослужителем Мукачівського монастиря, про це мати мірку. Просимо всіх до уваги. І в першу чергу хочу говорити про те, що дійсно не весь послух, який зустрічається нам в житті, є здоровий. І розумійте нам різницю між добрим і недобрим послухом, і коли саме іде потрібно використовувати його, щоб це було на користь, нам треба знати. По крайній мірі, чути відповіді на це. І посеред тої великої частини нашої зайнятості, більшу частину нашого життя нам все ж таки доводиться бути в послугою. В послугою до Бога, в послугою до своїх батьків, в послугою до своїх вчителів, до очільників підприємств тих чи інших закладів. І де ж таки межа між добрим і недобрим послухом? Розпочнемо, напевно, з теми послугу монашого, адже якраз з нього більше всього беруть зразок, як послуг такого. І просимо Тихона дати таке невеличке тлумачення про ціль послуга і якраз характеристику послуга монашого. Ну, я з вашого дозволу взяв би його трошечки так розділив на три. Відомий нашому тлумаченню про страх Божий. Воно описується в Аві Дорофея. Ну, але саме поняття «страх Божий» – це відношення до Бога, воно з нього випливає. Саме поняття, оце відношення послуху, чому ми його слухаємося. Тобто ми його боїмося саме, воно тлумачиться як страх, але причина цього послуху Богу. Першу, як каже Аві Дорофей, це є боязнь раба, тобто страх раба, коли ми боїмося якогось наказання. От Бог може нам послати якусь кару, якусь біду, і боячись цих труднощів, ми просто виконуємо те, що нам Бог сказав. А другий страх – це страх найманця, наємника, який знає, що якщо він послухає Бога, тобто буде виконувати те, що йому Бог сказав, він получить за це якусь нагороду, є якась вигода. Її можна назвати таким комерційним послугом. Третій – це страх сина. Син із великою любов'ю до свого батька, із боязні його образити, якось його скорбити, він робить все, що йому каже його батько. Тобто самий справжній, ну скажімо, такий самий правильний послуг або вершина того, що називається послуг, це якраз синовні послушання. Коли ми слухаємося не тому, що ми боїмося, не тому, що ми за це отримуємо якусь вигоду або користь, а саме з тої великої любові, з тої великої поваги, з тої боязні якось образити ту людину, ну, того нашого, скажімо, директора, наставника, також батька, там будь-кого. У нас є таке синовнє послушання. І до цього послушання людині треба йти. Тому що, як би ми не старалися, бути відразу таким послушним сином, особливо, якщо ми приходимо в якусь нову середу людей, де ми ніколи не були, дуже важко взяти і включити таке синовнє послушання. Такого ніколи не буває. Важливо розуміти, що воно виростає. Спочатку ми боїмося якихось таких наказань, потім ми розуміємо, коли вже людина приживеться, вліється в колектив, як можна використати з вигодою для себе те своє положення, яке я займаю. А вже потім людина починає служити своєму ділу, своїй справі. Вона саме відчуває відповідальність на собі, навіть не будучи керівником того чи іншого проєкту, чи тої чи іншої компанії, фірми, заводу, де б ми не були, якщо брати такий світський послуг. Або якщо це якесь об'єднання людей, навіть якщо це в армії солдат служить. Якщо він навіть не керує там цілою військовою частиною, але він понімає відповідальність, відчуває на собі за всіх, хто його оточує. І оця любов, це правнє таке дружнє відношення до всіх, воно тільки тоді народжує такий справжній послуг, яким він має бути. І
я повторюсь, звичайно, він може тільки вирости. І це є явище таке, ну, для нас воно має бути зрозумілим, але, на жаль, не завжди люди це так повноцінно оцінюють, як воно є. Монашество – це передовий ряд християн, і частенько якраз миряни намагаються вподоблятися тому великому послугу, який здійснювали якраз ченці. І чуємо вирази про те, що послуг справжній, він навіть може бути більше, ніж молитва і піст. Як це розуміти? І чи правильно роблять миряни, коли вони чітко намагаються копіювати для себе монашеський послуг? Ну, звичайно, в такому світському житті такого повного послуху не може бути. Сама велика проблема мирян і того, що вони називають послухом, це послух їх духовникам. Коли є якесь таке безоговорочна покора тій чи іншій людині, яка мені сподобалася, може візуально, може так за те, що вона так розсуждає, або просто через славу, яка є в того чи іншого священника, і людина хоче покоритися у всьому тому чи іншому духовнику. Саме страшне, що в таких послушаннях, які є, ми їх дуже часто зустрічаємо, саме страшне – це людське лукавство. Тому що цей послух базується не на тому, що людина дуже довіряє духовнику, дуже вона там якось хоче нести те чисте, безприкословне послушання, яке колись було в монастирі. Тут присутнє просто людське лукавство. Людина хоче перенести відповідальність за приймаємі нею рішення на духовника. І тоді той духовник стає просто таким битовим руководителем життя людини. Людині дуже удобно, деколи вистрілюють благословення, деколи не вистрілюють, що в житті виходить, щось не виходить, потім люди обіжаються на духовників, і ці відносини, вони строяться дуже важко. І перше, що є в цьому заблужденні, це таке наше лукавство, коли ми хочемо перекласти на когось відповідальність. Тому що це дуже зручно. Ну, тут є духовна особа, їй там, може, навіть напряму Бог каже, як має бути правильно. Все, що нас цікавить, все, що нас проблемить якось в житті, ми звертаємось до нього. І він, як такий чудесний чарівник, знає відповіді на всі питання, все нам поблагословить. Тому перше, що треба зробити, це відказатися від такого лукавства. Духовник, він завжди є порадник, який нам дає пораду, але рішення ми приймаємо самі. Наскільки би духовник не був там проницательним, розумним, прозорливим, він ніколи не може знати повністю людину, яка приймає те чи інше рішення. Отже, відповідальність за прийняте рішення має лягати на саму людину. Тому людина має право розсуждати, питати, уточнювати з духовником всі обставини, при яких вона приймає те чи інше рішення, або, може, якісь дуже важливі життєві рішення. Має бути діалог. І благословіння духовника, воно має носити форму поради. Коли порушуються ці відносини, то постаються такі казуси, яких є дуже багато в нашому житті. Тому дуже важливо не переносити той монаший послуг, який, наприклад, в монастирі є безприкословним. Тому що, що касається таких бытових условій життя в монастирі, там ніхто ніякі накази не обсуждає. Ну, це перша така наука, елементарно навчитися відсікати своє там мудрування, своє міркування по тому чи іншому поводу, навчитися просто, що тобі сказали, те робити. Там є така вправа для того, щоб смиряти свою гординю. Вона використовується в тому маленькому соціумі, в тій сім'ї, яка називається монастир. Її не можна перенести на цілий приход, на велику якусь паству, в якій кожен живе своїм окремим життям. Це тільки в одному місті, в якійсь одній сім'ї. Але знову ж не в сім'ї. Так, і слова Христа це тільки підтверджують. Коли ми чули молодого чоловіка, який спитав Христа про те, що необхідно зробити, щоб спастися, Господь чітко сказав, ти бережи заповіді, і для спасіння цього достатньо. Коли він хотів оправдитися і каже, я же це все виконав, що мені ще зробити, щоб бути довершеним? І коли він почув від Христа ті речі, які дійсно потрібні для тих, хто хоче бути довершеними, іди і роздай своє майно, іди за мною, він же цього не витримав. І так і у нас потрібно розуміти, що миряни, ті, які намагаються слухати
інших собі в довершений послуг, можуть дійсно дуже помилитися, бо намагаються брати планки не ті, які притаманні їм в миру. Добре, отче, але все ж таки ми мусимо мати послуг, починаючи від вчителів. Ми зараз чуємо про різні реформи в плані освіти, де діти не будуть зобов'язані мати оцінки, буде їм дозволено в будь-який момент вийти і не один раз з аудиторії. Про це дуже багато різних спірних питань. Де межа послуга до вчителів? Як правильно розуміти між дітьми і вчителями розумний і нерозумний послуг? Як тут бути? Ну, тут все просто. Знаєте, в дітей, як ми вже починали з того, що таке послуг, дітей, як би це страшно не звучало, з самого дитинства їх просто треба дресирувати. Вони, їх треба навчити першому і самому головному. Вони мають боятися, тобто поважати старших. Це єдине, що треба навчити дитину. Чого, на жаль, не учать. Наш сучасний лібералізм дійшов до такого абсурду, я не говорю про однополі браки, але до того, що зараз дітей починають сприймати як дорослих. З ними ведуть діалоги, як з дорослими. Знайшли дитячих психологів, які вистраюють якийсь діалог з дитиною, котра просто має навчитися слухатися. Оцей перший страх і послух із страху, там наказання, от знати своє місце. Тоді дитина навчиться, в неї заложиться основа, фундамент поваги до старшого. Тому що далі, щоб реалізувати себе в соціуму, чогось в житті там досягнути, чомусь навчитися, їй треба мати цю елементарну, фундаментальну установку, що старших треба поважати. На жаль, вона виховується дуже просто. Дитина має боятися старшого. Це дуже яскраво було видно, і зараз багато людей старших покоління згадують радянські часи, які б вони не були, але кажуть, наприклад, навіть у нас в селі. Будь-яку дитину хто зі старших міг виховувати на вулиці. Якщо дитина робила щось не так, їй міг подзатильника дати будь-хто. Якщо дитина пожалувалася, вона ще вдома отримала від батька за те, що вона себе так вела. У сучасному світі, якщо хтось не то, що накаже, а крикне на мою дитину, якась чужа людина, наприклад, навіть в селі, то той батько побіже бити того чоловіка, який там виховує його дитину. І такий лібералізм несправедливий, і таке от розбалуваність сучасних дітей – це дуже страшна річ. Їх ніхто не виховує от в тому руслі поваги до дорослих. Просто вони не мають цього фундаменту. Потім іде слідуюча стадія. Тобто вже коли дитина стає доросліша, вона отримує якусь вигоду від свого послуху, якісь преференції. Тобто вона переходить в той такий комерційний послуг чи страх. Вона того вже не розуміє, тому що вона розбалована, поваги немає. І як особистості їй становитися дуже важко. Тому цей початок, не знаю, які в нас приймуть реформи, але це, напевно, що буде щось страшне. Якщо то буде той європейський лібералізм, коли з дітьми починають договарюватися, як з дорослими, це буде страшна річ, тому що бідні діти, вони зовсім не будуть розуміти, як себе поводити. В них не буде авторитетів. Вони не зможуть нікому довіряти. Як лічність вони будуть формуватися дуже важко. Тому у всіх закритих школах, навіть за кордоном, хто бував, за школи, за які платять багато грошей, дуже сурова дисципліна. Там дітей наказують, там кожен знає своє місце. Навпаки, в таких звичайних соціальних школах, де діти просто отримують середню освіту, там немає ніякого воспитання. Тобто оцьої базової поваги до дорослих у них, на жаль, нема. Тому з цього має починатися. Потім вже дитині даються якісь певні преференції. Тому що коли дитина доросліша, її не можна лікати все життя. Коли дитина входить в такий перехідний вік, як у нас його називають, ну, з 14-15 до 25, в кого як він длиться, тоді вже батькам треба навчитися з дитиною домовлятися. Не у всьому йти на уступки, але потихоньку навчитися давати їй свободу, приймати рішення. І вихід з цього, ну, такого тоталітарного і покори батькам дитина дуже цінить. Ці преференції, які вона отримує, вони дають їй можливість розвиватися. Вона цепляється за життя. Коли дитина з самого раннього дитинства має всі ці, вона їх не цінить, і вона дорослого життя, в неї цього переходного віку, так скажемо, длиться від 6 років до 40. В кращому випадку, поки не помруть батьки.
Ну, і нас чекає така страшна тенденція, на жаль. І тільки тоді вже людина, коли навчиться жити, вона зможе чомусь посвятити своє життя. Тій справі чи іншій, кимось стати, полюбити ту справу, служити уже повноцінно, в тому повному послуху, як ми говоримо, з любові до людей, ну, до тої групи людей, в якій ми живемо. Другого нема поті. Так, між дітьми і батьками послух. Теж дуже тема цікава. І ми бачимо тенденцію сучасності. Батьки жаліються на своїх дітей, що діти зовсім виходять з-під контролю. Часто приходять до нас духовників, священників. Зробіть щось. Діти нас не чують, не слухають. Що би зауважити для тих, хто тільки починає шлях виховання, щоб не дійти до тих справ, коли нам батьки пояснюють, виключно послушна дитина була до якогось там періоду, до 13-14 років, там, чи до 10 років. Потім десь воно втратилося, з кимось зв'язався, чогось наслухався, надивився. Що, як бути батькам тим, хто готує дітей до свого життя самостійного, як їм прививати здоровий послух і як орієнтуватися на здоровому і на здоровому відношенні до послуг у своїх дітей? Ну, знаєте, якщо нас хтось вчує, в чому я дуже сумніваюся. Це вже, скажімо так, ну, генетично втрачене покоління. Зараз комусь розказати, що таке, ну, грамотне наказання дитини, щоб вона боялася, ну, не просто боялася, бо у нас батьки сучасні, молоді, яких грамотно не наказували в свій час. Вони зараз грамотно дітей не наказують, тобто того послуху, адекватного страху в них дітей немає. Вже коли батьки доходять до такого роздраження, що не можуть витерпіти, вони зривають свою злобу на дітях. Це не форма наказання, це вже форма відносин. Діти просто батьки виміщують свою злобу на дітях. І всі форми наказання, потім вони просять прощення в цих дітей, зірвався там і починають договарюватися з ними. Адекватні форми такого ось дисциплінарного постановки дітей на своє місце, щоб вони знали, що вони мають слухатися, боятися дорослих. Такого, на жаль, немає. Є окремі випадки в окремих сім'ях, але це, на жаль, одиниці. Пояснити людині, яка не мала в сім'ї такого формату розвитку, дуже важко. Але це можливо. Якщо молоді батьки дійсно зацікавляться, захочуть якось, ну, адекватно вибудувати свою сім'ю, вони можуть, навіть не маючи досвіду в своїх сім'ях, де їх не виховували в правильному руслі, вони можуть це все якось зробити. Але річ це поступова. Взяти, розказати як, ми можемо тільки показати такі, ну, прості, скажімо, границі, лівехи того, що таке нормальне воспітання. Просто дитина має поважати своїх, тобто боятися. Дитина має боятися нахамити батькові, мамі. Особливо при людях чужих, коли є хтось вдома. Десь ще колись в таких особистих стосунках дитина може поспорити, щось своє попросити, поклянчити. Так було завжди. Але коли є чужі люди, дитина має розуміти, що вона ніколи не буде нічого лишнього робити. І батьки мають їй це показати. Тому що дуже багато таких випадків, з чого починається розрушення таких ограничень дитини, приходить бабця або дідо, приходять якісь родичі, тоді дитині все дозволено. Це саме страшне. Дитина шукає, як відвоювати собі свободу, і якщо є такі слабкі місця, а батько не крикне на дитину, не поставить її на місце, не поставить її в угол, чи там, в кожну не обов'язково дитину бити. Є свої форми наказання і, ну, свій формат, як дитину поставити на своє місце. І коли батьки опускають ці моменти, тому що з поваги до людей, які прийшли, там ще щось, це перший, ну, такий перелом тої дитячої психіки, він вже потім глядає ще більше слабких місць. Тому дуже важливо, дитина завжди мусить знати своє місце. Вона має боятися батьків. Як би це страшно не звучало, як би це було недемократично, якось дико чи ще якось. Але, на жаль, мала дитина, вона тільки так сприймає світ. Вона формується поступово. І не треба з нею вже вести себе як дорослий. Не дай Бог, тому що це неадекватне сприйняття дитини. Якщо батьки починають з дитиною домовлятися, це просто катастрофа. Продовжимо про якраз родинний послух між чоловіком і жінкою.
Величезна частина сім'ї теперішніх розпадається через те, що один до іншого не мають послуху. І в якийсь період ті, хто обіцяється перед Богом, перед людьми, один перед одним, вмерти навіть при якихось обставинах важких один за одного, розбігаються без видимої причини на це. Як би ви оцінили рамки послуга між чоловіком і дружиною? Де там здорові і нездорові рамки? Я скажу ще страшнішу річ. Ну, я вже почав сьогодні говорити страшні речі. Жена довбоїться свого мужа. І це також буде звучати страшно. Ну, не в прямому смислі, не так, як діти. Я поправлюсь трошечки. Звичайно, жінка не має там жити в страху, потім перерости в якийсь страх комерційський, а потім вже там в повний такий страх любві і взаємопонімання. Відносини між чоловіком і жінкою – це зовсім друга стратегія їх вибудови і взаємопорозуміння. Ну, напевно, що монах вряд чи щось там багато чого добавить, але то, що я бачу, просто аналізуючи випадки сімейного життя, бо людей до нас звертається багато, ось немає цієї поваги. На жаль, немає поваги ні жінки до чоловіка, ні чоловіка до жінки. Яка проблема з жінками? Жінки, навіть виховуючися в радянських сім'ях, але вже пізні радянські часи вже були, ну, набагато, так скажемо, розбещені. І діти, і батьки наші, вже не було, ну, такого повноти того послушання чи поваги до дорослих. І жінка, вона так по собі устроєна, якось інтуїтивно, що вона постійно шукає, як взяти верх над своїм чоловіком. Це її така генетична предрозположеність, вона з тим нічого не може зробити. Яка би не була жінка, хіба вже дуже розсудлива, дуже розумна, вона якось обмежує цей свій інстинктивний порив, але жінка завжди намагається взяти верх. Це така, скажімо, настройка по умовчанню. Чому? Вона завжди свого чоловіка іспитує. Наскільки він чоловік, наскільки він мужчина, наскільки він може оберегти сім'ю, обезпечити ту сім'ю. Це й такий природній рефлекс, який неможливо виключити. Чоловіки, навпаки, вони мають обмежувати цей порив жінки взяти верх. Тобто ставити її потрохи на місце, щоб вона знала, що вона нижча, вона слухається, він старший. Він за все відповідальний. Але проблема в тому, що і чоловіки сьогодні стали, як в нас кажуть, маминими синочками. Відповідальності ніякої на себе не хочуть брати. Вони дуже легко віддають, як колись за чечевічну похльопку Ісав віддав своє первородство. І своє главенство вони віддають жінкам, а нехай керує, я собі буду жити. Жінці некомфортно. Вона, наприклад, бере владу в сім'ї. Вона не знає, що з нею робити. Вона дуріє. Вона просто дуріє і розвалюється сім'я. Або жінка уходить, або вона настільки себе веде неправильно, що чоловік не витримує, уходить. Бо то некомфортно жити в таких условіях. І від того і розвалюється сім'я. Тому з обох сторін жінка має себе, незважаючи на свої інстинкти, старатися бути послушною, а чоловік має бути відповідальнішим. І якось тримати в руках сім'ю і забезпечувати її, ну і керувати, якщо то можливо, всіми процесами в сім'ї. Він має бути таким, як директором на маленькому підприємстві. Якщо цього немає в відношенні між чоловікою і жінкою, буде повна розруха. Других варіантів немає. Так написав апостол Павло. Ну, це правда Божа, інакше не може бути. Ми зараз почули від вас таке слово «комфорт». Послух і комфорт. Мені здається, там дуже багато різних протиріч в цих моментах. Чи має приводити послух до комфорту? І що розуміти під цим? Про який комфорт ми зараз говорили? Який комфорт має з'явитися від послуху? Звичайно, тому що тільки в послуху людина може відчувати себе комфортно. Тільки. Кожна людина несе послушання. Навіть самий великий директор, самий там головний президент чи хто, він несе послушання. Тільки кому? Він своєму народу. Кожен директор, він залежить від усіх, він служить всім. Це справжній, так скажемо, руководитель, чи підприємства, чи країни, чи ще комусь. Ну, у нас навіть є такий відомий фільм «Слуга народу». Він комедійний, але насправді має бути так. І тільки в послуху, в служінні другим людям людина відчуває те, що називається щастя. Людина – істота соціальна, ми не можемо жити самі по собі.
А одиночество воно нам не притаманно, тому людина шукає оцих соціальних зв'язків. І самий головний, чому Господь сказав, що якщо ти хочеш бути першим, стань всім слугою. Якраз вершина того внутрішнього, душевного, ну скажімо, щастя, переживання, я не знаю, радості, чи ще якихось таких самих позитивних і ну, жадаємих людиною відчуттів, це є служення другим людям. Але воно має бути безкорисне. І коли людина приходить в цей стан, вона хоче служити всім, тоді вона повноцінно щаслива людина. Ну і в цьому мета. До того дуже далеко. Якраз моє питання в чому полягає? Що ті, хто зараз протестує проти послуху сучасного вчителям, батькам, в соціумі, вони якраз заявляють про те, що їм некомфортно. А ми говорили про те, що людина хоче комфорту. Який правильний і неправильний комфорт від правильного чи неправильного послуху можна розуміти? Звичайно, ну, люди в нас зараз дуже такі, скажімо, недалекоглядні. Ну, і кожна дитина, вона відчуває, ну, що для дитини комфорт. Нічого не робити, солодкого поїсти, більше поспати, піти погуляти, погратися. Ну, можуть батьки предоставити їй цей комфорт, поважаючи її, сприймаючи як дорослу людину, розсудливо. Ось така дитина розсудлива, вона що хоче, то робить. Ми так толерантно з нею поступаємо. От вона все своє дитинство, коли вона мала формуватися як розумна, образована лічність, ми просто їй дали той комфорт, який вона хоче. Дуже важливо, що ми насправді не знаємо, особливо діти, і ну, формування людини йде поступово. І для того, щоб людина себе відчувала комфортно насправді, ну, на протязі свого життя, десь вона мусить потерпіти. Тому послуг – це є саме той, ну, скажімо, такий заощаджений комфорт, який поможе нам не зламати своє життя. Тому що якщо відкинути і основуватися тільки на тому, ну, як людина відчуває життя, як вона себе бачить, там, на якихось внутрішніх переживаннях, ніколи не може не бути чогось доброго. Чому? Тому що людина є гріхом. І гріх скеровує нас ну, не в те русло. Гріх він ненаситний, він ніколи ну, не може ним людина насолодитися. І з гріха переходить в гріх, і вона просто розстраює все своє життя. І така ілюзія комфорту, вона якраз викликана гріховною ненаситністю. Насправді, коли людина переборює гріх, той же самий перший, самий маленький, коли ми не хочемо послухатися, коли ми хочемо настояти на своєму, але ми склоняємо свою гординю і пробуємо переламувати свої бажання, тільки тоді людина відчуває оце внутрішнє правильне переживання, блага або щастя, яке ми шукаємо. Щастя не в тому, що ми задовольнили свої потребності. І не в тому, що ми ну, реалізували всі свої мрії. Щастя тільки буває тоді, коли людина вилічується від тих гріховних залежностей, яких в ній дуже багато. Але ми його ще не переживали, тому воно нам невідомо. Так, обов'язково ми могли би тему таку порушити, як послуг перед нашими посадовими особами, перед своїми начальниками, безпосередньо тих, хто працює на роботі, у нас більшість таких. Де межа між розумним і нерозумним послухом перед начальником тої людини, яка в послуху перед ним знаходиться? Як їм розуміти це? Це, напевно, що саме важка, так скажемо, сфера нашого буття, тому що, ну, займаючись тим чи тими чи іншими, ну, наприклад, в нас є послушання, яке ми маємо віддавати, ну, так скажемо, державним законам, якимось порядкам. Ми живемо в тому соціуму, по законам якоїсь конституції в своїй державі. І ми маємо бути законопослушними громадянами. Це всі розуміють. Так, така абстрактивна форма послушання. Майже ніхто її не виконує. Потім у нас є, наприклад, на роботі, де вистраюються відносини між людьми. А це вже процеси набагато важчі. Звичайно, треба не забувати, що начальник, він не завжди правий, але він завжди начальник. Це перше правило, яке ніколи не треба забувати.
Воно навіть ще колись було описано Аввою Дорофеєм, який казав, якщо, наприклад, ти робиш якесь діло своїм братом, і ти знаєш, як зробити краще. Він тобі каже, він старший, він тобі каже, ти маєш робити так і так, але ти, як людина розумна, бачиш, що з цього, ну, те предприятие, яке, за яке ви взялися, воно потерпить ущерб, нічого не вийде. Я знаю, як має бути добре, і в мене є варіант. Або я спорю з своїм братом, я настаюю, що от ми маємо зробити так, я добиваюсь правди, наше предприятие там вигоріло, все як мало бути, може там начальник смирився, він зрозумів, що він був неправий. Або я смиряюся, діло не вигоріло, все з предприятия наше згоріло, і від того ми підсумовуємо, яку ми користь приносимо для себе. Авва Дорофей говорить в першу чергу для нашої душі. От якщо ми добиваємось правди, знаючи, що це дійсно так, ми робимо діло так, як справа має бути, то ми отримуємо для своєї душі тільки 1/8 користі. Якщо ми сміряємось навіть перед неправильним рішенням старшого, то ми отримуємо 7/8 користі для нашої душі. І кожна людина має вибирати, що для неї важніше. Чи наше земне життя, чи наш душевний стан. Тут якраз оця ієрархія цінностей дуже важлива. Якщо ми живемо так матеріалістично, для нас це дуже важливо, звичайно, ми виберемо якісь наші земні діла. Якщо людина безпокоїться за свою душу, дуже легко буде вибудовувати відношення в колективі, на підприємстві, якщо ми навчимося саме так по-християнськи розсуждати. Але ми тут зараз знову ж таки переплили ці дві теми, двох послуг і монашого і, скажімо так, мирян послугу. Авва Дорофей нас зазиває до монашого послугу, щоб дійсно бути довершеними. А ми говоримо про той послуг, який йде на тих же підприємствах, на виробництві, де дійсно розуміти розумну межу здоровому і нездоровому послугу. Наприклад, не беручи до уваги монаших високих здобутків. Можна порозсуждати і тут. Я не буду спорити, тому що є якісь дуже відповідальні підприємства, від них можуть пострадати дуже багато людей, деколи начальник може не бачити, що... Але людина має робити свій ценностний вибір тільки так. Якщо ми, наприклад, споримо з начальством, добиваємось свого, тому що ми бажаємо перешкодити чомусь поганому, що зашкодить багатьом людям, тобто ми безпокоїмось за людей других, то це є положити душу за свого ближнього. Якщо ми споримо, відстаємо тільки якісь свої преференції, то тут треба поступити по-монашески. І це дуже важливо. Якщо людина бачить, що начальник дає якийсь приказ, той приказ може наробити шкоди дуже багатьом людям. Якось директор своєї висоти там правління того не замічає чи не розуміє, ми намагаємося йому донести правду, там, правильність, якось його уговорити. Але якщо ми свої преференції відбиваємо, то це вже буде гріхом. Зрозуміло. Один із найнепростіших послуг, про який зараз можна говорити, про послуг до церкви як такої, до інституції церкви. Ми говорили про послуг до священників, як представників церкви, до послуг до батьків, як тих, яких закликає сам Господь слухати. Чи ти оцей матір, і твій благо буде, і багато років проживеш на землі. Як бути в послузі до самої церкви як такої? Де тут межі норми і не норми? І чи взагалі це можливо? Напевно, що саме головне, відколи починалося церковне життя самих апостолів, як перше рішення, важливе рішення, як приймати язичників до християнську віру через обрізання чи ні, було перше соборне рішення на апостольському соборі, що приймати без обрізання. І тому, якщо ми хочемо слухатися церкви, ми маємо слухатися саме соборного мнення. Соборне мнення у нас виражається через собор, через священний синод. А у нас, на жаль, в церкві дуже є багато посилань на церковних авторитетів. Той чи інший церковний діяч має певну думку про ті чи інші явища в нашому суспільному житті. І коли ми спираємось просто на авторитета, наприклад, скажімо, старці казали, або пророчествували, або там декілька авторитетів зібралося. Декілька авторитетів – це не соборність. Соборність церкви виражається тоді, коли є та повнота. Є священноначалія, завжди
всі присутні, вони приймають соборне мнення. Тому, як то було установлено з древніх віків, треба триматися того принципу. Саме соборність – це є така наша особливість Православної Церкви, де завдяки цій соборності ми вже стільки років існуємо і несемо, хранимо, скажімо, нашу православну віру. Тому треба відкинути всякі посилання на авторитетів і керуватися авторитетними мненнями. Обов'язково дивитися за тим, як приймаються соборні рішення церкви. Це дуже важливо. Напевно, це єдине, що можна там назвати послушанням матері церкви. Так, дійсно, бо останній час величезна частина наших людей церковних не звертають увагу якраз на цей офіційний напрямок церкви, а віддають перевагу тим чи іншим думкам окремих особистостей, які виступають не стільки від повноти церкви, які виступають особисто від себе. І тут дійсно розуміти, щоб був розумний напрямок в послугу, щоб через той послуг людина отримала благословіння на своє життя і, скажімо так, добрий напрямок і в духовному, і в тілесному житті. І на всіх шляхах нашого життя нам не обійтись без послугу. І здоровий послуг, коли в пораді, у відповідності до Слова Святого Письма, у відповідності до історії церкви, до історії народів взагалі. Там теж є дуже багато повчальних, цікавих, корисних моментів. І послугу до тих, хто є біля нас. І наше дійсно зобов'язання перед всіма – допомогти нам один одному спасатися. І ми обговорили про це, що не всі речі послуга можуть бути комфортними, точніше, не всі вони ведуть до спасіння. І навпаки, як в медицині, є деякі засоби дуже неприємні, дуже незручні, але вони якраз виліковують ті захворювання, в яких знаходимося ми в той чи інший період. І лікар, використовуючи їх, дуже некомфортний для нас, допомагає нам вийти з тої чи іншої загостреної фази хвороби. Тож, всім дякуємо за сьогоднішню нашу розмову, хто долучився своєю увагою. Дякуємо отцю Тихону за роз'яснення тих чи інших церковних питань, і не тільки церковних, бо послуг стосується всіх нас. На всіх етапах життя послуг має свої навантаження і свою користь. І радимо всім розсудливо слухатися і своїх наставників, і своїх батьків, і своїх очільників, начальників, щоб ми через це виконували волю Божу. То хай буде це нам в користь і в благословіння. Амінь. Дякую всім за увагу. До зустрічі.